У Луцьку 96% пенсіонерів уже отримали підвищену пенсію. За словами начальника Луцького представництва Пенсійного фонду України Тамари Козачук, середній розмір пенсії зріс на 527 гривень. Максимальне зростання не перевищило 700 гривень. Але не усі отримали додаткові гроші. Не відбулося осучаснення пенсій 1539 особам, які одержують пенсії за спеціальними законами, тобто депутатам, державним службовцям, посадовим особам органів місцевого самоврядування. Для кожного пенсії перераховували персонально. На її підвищення впливав коефіцієнт стажу і особисті дані. Працюючі пенсіонери будуть отримувати мінімалку. І працюючим пенсіонерам, якщо їх розмір пенсії мінімальний, то поки вони працюють, хоча й вони мають відповідний повний стаж, виплачується пенсія у розмірі також 1373 гривні. У жовтні 2017 року на поштові відділення та банківські установи направили усі виплатні документи та кошти, необхідні для проведення доплат пенсіонерам з датами виплати з 4 по 10 жовтня. Пенсіонери, яким пенсії зараховуються на банківські рахунки, відповідні гроші отримали одноразово. Додаткові витрати Пенсійного фонду в області становили 22 мільйони гривень.